найцікавіше зі спорту далі на ICTV. Збірна України з футболу розпочала останній збір цього року. На українців чекають 3 матчі, 2 з яких офіційні. Андрій Шевченко, як і місяць тому, має кадрові проблеми. Тренер викликав 2 воротарів – Юрія Паньківа та Дмитра Різника. Сьогодні збірна вже провела перше тренування. Упродовж тижня збірна України зіграє аж 3 поєдинки. Найближчі команда Шевченка проведе вже в середу. У Хожові в товариському матчі нас приймає Польща. Далі на Україну чекають 2 завершальні виїзні матчі Ліги націй – проти Німеччини в Лейпцигу 14 листопада та за 3 дні в Люцерні проти Швейцарії. 19 нагород, 2 з яких золоті, здобула збірна України на чемпіонаті світу із самбо. Другими в командному заліку спортивного самбо стали наші дівчата. Срібло в бойовому розділі додали чоловіки. А цього тижня 25-й поєдинок в ММА проведе колишній самбіст Ярослава Мосов. Шанси українця перемогти Логана Стролі дуже високі – 70% вірогідності проти 30. Обидва бійці ще не програвали, а в разі перемоги Мосов уже в наступному поєдинку може битися за титул. Спонсор показу – парі матчі грають вони, перемагаєш ти. Це все на цю мить. Я дякую вам за увагу і побачимось! Відмінно, кулаки